Евакуація. Завтра до Китаю відлітає український борт по наших громадян до епіцентру коронавірусу міста Ухань. Хворих по світу більше є. Слідами морського арешту українські прокурори порушили справу через затримання наших рибалок в Азовському морі російськими прикордонниками. За крок до Євробачення. Хто вийшов до фіналу нацдобору конкурсу і які вони фіналісти? Сьогодні про Девіда Аксельрода та його пісню. Вітаю в ефірі «Вікна» з підсумками понеділка. По українців до епіцентру поширення коронавірусу міста Ухань. Завтра Україна нарешті споряджає літак по своїх громадян у Китай. Уже кілька тижнів, як вони опинилися в пастці ізольованого від світу міста. Повернення на батьківщину заплановане на 20 лютого. Евакуювати мають не лише 49 українців, а й 25 іноземців. У МОЗ запевняють, на борт братимуть тільки здорових пасажирів без ознак ГРВІ. Медики супроводжуватимуть борт і в польоті. Якщо симптоми коронавірусу у когось виявлять уже у небі, таку людину ізолюють до окремої зони літака. У Києві в аеропорту на пасажирів та екіпаж чекатимуть бригади швидкої допомоги. Далі усіх відправлять на двотижневий карантин. На це всі, кого мають вивезти, дали письмову згоду. Уже є два заклади готові прийняти, евакуйованих повідомили в МОЗ. Але які саме, не уточнюють. Протягом 14 днів за ізольованими спостерігатимуть лікарі. Якщо ознаки вірусу виявлять, людину перемістять в окремий бокс, щоб зупинити поширення недуги. Панікувати не потрібно, ми привозимо в Україну здорових людей, але додатково встановлюємо за ними медико-санітарне спостереження для того, щоб унеможливити потрапляння на територію України і поширення на території України нового коронавірусу. У Китаї оголосили, за приховування симптомів коронавірусу загрожує смертна кара. Центробанк заявив, буде знезаражувати гроші. Тим часом поза Китаєм 7 сотень інфікованих по різних країнах. Нові хворі зафіксовані в Сингапурі. У Тайвані перша смерть від важкої пневмонії, яку спричинює вірус. На лайнері «Diamond Princess» на вимушеному карантині тисячі люду. Низка країн евакуйовує своїх громадян. Про вивезення українців наша влада поки мовчить. Більше Анастасія Ічкалова. Із круїзного лайнера «Diamond Princess», що перетворився на карантинну зону біля берегів Японії, 5 країн почали евакуйовувати своїх громадян. Понад 300 американців двома літаками вже доправили на батьківщину. Головна вимога для звільнення – негативний результат тесту на коронавірус. Але в Держдепі США повідомили, вже під час евакуації виявилося, що 14 пасажирів лайнера мають позитивні результати тесту на коронавірус. Тож їх одразу ізолювали в окремій частині літака і під наглядом медиків усе-таки доправили у Сполучені Штати. Під час польоту медики пильно стежать за пасажирами. І будь-хто, у кого виявлять симптоми, буде переміщений до спеціалізованої зони утримання, де їх лікуватимуть. Лише за останню добу на борту лайнера «Diamond Princess» зафіксували ще 99 заражених. У декого з них досі немає симптомів, але є позитивний результат тесту. З 25 українців, членів екіпажу, двоє вже підхопили вірус і перебувають у японських лікарнях. Українська влада поки що не має наміру евакуйовувати своїх громадян з особливо небезпечного лайнера. У провінції Хубей, де й спалахнула епідемія вірусу, триває суворий карантин. Без нагальної потреби там забороняють залишати домівки, зупиняють автівки і міряють температуру тим, хто все-таки наважився вийти на двір. Раніше суд Китаю запровадив ув'язнення, ба навіть смертну кару за приховування симптомів коронавірусу. Тим часом влада Китаю повідомила про офіційний запуск виробництва медикаментів, що рятуватимуть від коронавірусу. Хоча випробування цих препаратів іще тривають. Згідно з нашими попередніми дослідженнями, проведеними клінічними установами, є підтвердження, що ці препарати ефективні у лікуванні нової коронавірусної пневмонії. Ми також ретельно дбаємо про безпеку ліків. З понад 100 пацієнтів жоден не повідомляє про явні, серйозні, несприятливі наслідки вживання цих препаратів. Донині
найефективнішою терапією було переливання плазми від донорів, що вже побороли недугу. У провінції Хубей більш як 1900 людей заразилися лише за останню добу. Від пневмонії, яку спричинив коронавірус, за цей час там померли 105 людей. 40 тисяч залишається в медустановах провінції, 1800 з них у критичному стані. Основна проблема полягає у тому, що нам не вистачає рук, аби працювати з пацієнтами. У нас недостатньо людей, які виконували би логістичну роботу. Позаяк, ми не хочемо, щоб хтось, крім медиків, заходив у зону карантину. Смертність від коронавірусу становить лише 2%. У групі ризику – люди похилого віку, а от діти інфікуються украй рідко. Чому так трапляється, ООС не пояснюють, але заспокоюють. За їхніми підрахунками, на 80% хворих незабаром чекає одужання. Анастасія Ячкалова, програма «Вікна СТБ». Одним із закладів, куди вже за три дні можуть доправити евакуйованих з Уханя українців, називають санаторій у селищі Шкло на Львівщині. Принаймні, такі чутки поширюють місцеві мешканці. І вони цим обурені та налякані. Місцеві депутати навіть скликали позачергову сесію. Люди наполохані, адже санаторій розташований у притул до їхніх домівок. Селяни бояться захворіти та навіть говорять про загрозу екологічного лиха. Адже одним із джерел поширення коронавірусу в Китаї називали несправні водогони. Перше, це є водозабір Шкло, де забезпечує водою повністю жителів району і навіть Львова. Це перше. Друге, річка Шкло, яка йде в Польщу. Це так само забруднення річки Шкло може призвести до важких наслідків. Губернатор області Максим Козицький певнить, панікувати не варто. Мовляв, поки жодних вказівок із Києва щодо розміщення на Львівщині евакуйованих із Китаю він не отримував. Якщо такі будуть, обіцяє повідомити односельців. Смертельна аварія у Дніпрі. Один загиблий та двоє тяжко травмованих, зокрема, 4-річне маля. Напередодні водій легковика тікав від патруля та збив трьох людей на пішохідному переході. Виявилося, авто викрадене, а водій зі спільником – члени злочинного угруповання. Юлія Люберчук з подробицями. Це кадри вчорашньої аварії у передмісті Дніпра. Легковик на повному ходу збиває ось цих пішоходів. Ми зупиняємо відео з етичних міркувань, бо його продовження, як людей, відкидає на півтора десятка метрів, надто моторошне. Трагедія сталася ось на цьому перехресті. Легковик Ауді, що тікав від поліцейського переслідування, на шаленій швидкості зніс трьох людей. Пішоходи саме переходили дорогу. 30-річний чоловік загинув на місці, його 4-річна донечка дивом вижила, але зазнала тяжких травм. У лікарні нині перебуває і третій постраждалий. Загиблий Олександр Усачов відомий у Дніпрі ведучий святкових заходів. Очевидці аварії кажуть, шансів врятуватися в чоловіка не було. Ужасно це було. Не встиг папа відійти, машина зліва. Я не знаю, какая скорость была, очень большая. Ребенок был в шоковом состоянии. Он не плакал. Вона з глазами перепуганими, папа, нога болить. У 4-річної Надійки численні перелами, травматичний шок. Завтра дівчинку мають прооперувати. Є перелом затилочної кості, без повреждення вещества головного мозга, є перелом лівого бідра, який требує оперативного вмішательства, є перелом пальців. Щодо третього постраждалого, 40-річного чоловіка шпиталізували з травмами різного ступеня важкості. Загрози його життю немає. Уже відомо, що за кермом машини був не її власник. Екіпаж патрульної поліції переслідував автівку, бо побачив, як з відчинених дверей чоловік благав про допомогу. Правоохоронці кажуть, зловмисники, яких було двоє, викрали його та вимагали за свободу 20 тисяч доларів. За рулем зазначеного автомобілю був громадянин 54-го року народження. З ним був колишній співробітник поліції, який в листопаді 2016 року написав рапорт про звільнення з лав Національної поліції УНП в Дніпропетровській області. Зловмисники з місця аварії спершу втекли та зрештою їх затримали. Уже в поліції з'ясували, що обидва є членами банди. 66-річний лідер угруповання, який був за кермом Ауді торік у листопаді, тільки-но вийшов із тюрми. Слідчим шляхом доведено причетність вказаних осіб до скоєння на території області аналогічних резонансних злочинів у вигляді розбійних нападів та викрадення людей.
За кілька годин спецпризначенці спіймали ще 4 членів банди. Деякі затримані раніше вже мали судимості за особливо тяжкі злочини. Нині за викрадення людей усім шістьом загрожує до 10 років ув'язнення. А учасникам ДТП оголосили підозру ще й за скоєння аварії зі смертельними наслідками та крадіжку авто. Їм можуть присудити до 15 років тюрми. Юлія Любарчук, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ. І ще одна смертельна аварія з п'яним поліцейським. На Київщині у Броварах керівник взводу полку поліції особливого призначення просто на пішохідному переході збив 2 людей. ДБР оприлюднило відео. На цих кадрах видно, як авто силовика навіть не пригальмувало та проїхало перехід на червоне світло. Встановлено, що працівник поліції перебував у стані алкогольного сп'яніння. У разі доведення вини поліцейському загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Унаслідок наїзду один чоловік загинув на місці. Ще один зазнав численних травм. Він був при свідомості, травматичний шок, больовий синдром. На даний момент діагностовано фуру переломного колінника. На ранок стан його більше до задовільного. За наказом начальника поліції Київщини, затриманого працівника полку особливого призначення вже звільнили. 40 днів по трагедії. Сьогодні рідні та колеги прийшли на відкриття пам'ятника загиблим в аварії літака МАУ в Ірані. Кажуть, їхнє життя розділилося на до і після. Оговтатися від втрати допомагали психологи. Країни ж і досі вирішують, хто і коли буде розшифровувати записи чорних скриньок збитого Боїнга. Так само ще не узгоджені суми компенсації родичам загиблих. Із церемонії Борис Сичалко. Букети квітів, сумна музика і заплакані батьки, які раз по раз здіймають голову до неба, ніби очікуючи відповіді. На відкриття пам'ятника загиблим в Ірані прийшли родичі та друзі. Ті, хто може говорити, розповідають, за 40 днів їхнє життя змінилося. Це особисте змінення кожного. Кожен помінявся, просто все перевернулося. Тобто просто вже по-другому на все смотрить. Щоб допомогти усвідомити втрату і знайти сили літати далі, останні 40 днів у МАУ працювали психологи. Це більш стосується, звісно, стюардес та стюартів. Не знаю, чи пілоти звертались чи ні. Як кажуть наші компанії, в наше життя поділилось на до та після. Щоб вшанувати пам'ять загиблих, 176 обірваних у польоті життів на летовищі відкрили пам'ятник. Неподалік терміналу керівник МАУ каже, місце обрали не випадково. Ми хочемо, щоб було місце, де наші екіпажі перед вилітом із свого серця оставляли боль для того, щоб виконувати свій долг на борту, вернувшись, по-прежньому пам'ятати своїх товаришів. Ушанувати пам'ять загиблих приїхали й українські урядники. Секретар РНБО лише вранці повернувся з Ірану і каже, поки що невідомо, хто досліджуватиме чорні скриньки, але просить не квапитися. Те, що стосується чорних скринок, воно обов'язково буде вскриватися в присутності України. Це згідно Чикагської конвенції, все це записано. Я дуже прошу вас не політизувати це питання, не переводити його. Воно після цього вкрай складно вести ті чи інші перемовини з іранською стороною. Скриньки пошкоджена, особливо треба обережно поставитись до і мають спеціалісти, мають всього декілька націй, які можуть нам допомогти. З ними всіма встановлений контакт. Міністр закордонних справ каже, діалог між Україною та Іраном є. Нині створена міжнародна слідча група, яка має визначити винних. Пристайко каже, винен не лише той, хто натисне червону кнопку. Україна також стане головним перемовником у питанні компенсацій родичам загиблих. Сума компенсації зараз ми домовились до такого. Україна буде вести переговори від імені всіх 5 країн. І те, про що домовиться Україна, буде виплачено громадянам всіх країн, включаючи, до речі, з Іраном. Це була наша принципова позиція, ми досягли цієї позиції. Яка сума компенсації родичам загиблих, Пристайко так і не сказав. Раніше Зеленський заявляв про запропоновану іранською стороною суму $80 000. Та президент вважає її замалою, тож домовленості поки немає. На загал сьогодні про гроші з родичами ніхто не говорив. Не та мить. Прошу закладати. Біля пам'ятника загиблим закладають спеціальну капсулу.
Усередині – залишки збитого літака, а вже найближчим часом навколо пам'ятника можуть облаштувати сквер. Бориса Чалко та Сергій Дикун. Програма «Вікна» СТБ. Гаага розсудить. Український «Нафтогаз» порахував. Через анексію Криму компанія зазнала збитків на 8 мільярдів доларів. У компанії уточнили суму матеріальної шкоди від утрати кримських активів. До заявлених раніше 5 мільярдів додали відсотки, що набігли за роки окупації. У Федерації факт незаконного загарбання визнають, але водночас не вважають, що мусять щось відшкодовувати. Слухання з питань розміру компенсації розпочнуть у Гаазі вже у травні. Остаточного рішення має бути за рік. Прокуратура порушила справу. Українське МЗС висловило протест і викликало тимчасово повіреного у справах Росії в Україні. Це реакція на арешт чотирьох рибалок в Азовському морі. Нагадаю, минулої суботи російські прикордонники схопили українців та змусили їх на камеру зізнатись у браконьєрстві. Відеозаписи допиту поширили пропагандистські ЗМІ, а затриманих суд уже запроторив за грати. Односельці рибалок досі ошелешені. З Райнівки на Запоріжжі. Андрій Почтєв. Це відеодопит українських рибалок ФСБівцями напередодні оприлюднили пропагандистські ЗМІ. На запису четверо українців покірно зізнаються слідчому в порушенні закону. Ви признаєте факт завершення вами незаконної добичі водних біологічних ресурсів в Азовському морі? Так. Калкан. Камбала Калкан? Так, Калкан. Катер з українцями російські прикордонники примусово зупинили, за їхніми даними, у західній частині Азовського моря. Дозвільних документів, твердять тамтешні силовики, українські рибалки не мали. Тож усіх гуртом під конвоєм доправили до анексованої Керчі. Вийшли з села Райнавка Приморського району составом 4 чоловіка. Це той самий дикий пляж селища Райнівка. Він простягається на кілька кілометрів вздовж узбережжя Азовського моря. І саме звідси тутешні рибалки час від часу рушають на вилов бичка, пеленгасу та камбали. Райнівка невеличка, лише кілька вулиць. Троє з чотирьох захоплених росіянами рибалок мешкають на одній із них. Та усі родичі заручників нині неговіркі. Да, я розумію. Що ви знаєте там від президента? Все, давайте, нікуди взяти. Ми всі дуже переживаємо. Село гудить, тому що ми такого, це перший раз. Це сусіда затриманих, пан Анатолій. Колись він учителював у тутешній школі, навчав хлопців географії. Певнить, вони не злодії. Вирушити в море змусила скрута, бо роботи в селі нема. Не від хорошої життя вони пішли в море. У селі кажуть, 27-річний Василь Тюркеджи, 31-річний Сергій Гога та Олексій Іванов, якому усього 19. Інколи допомагали товаришу Максимові Терехову, який мав ліцензію на промисловий вилов риби. Вони не рибаки, в принципі, вони просто допомагали йому так. А чого вони сюди поперлись? Вони вроде тут немножко рибачать, а вони чого тут поперлись, аж далеко в морі, непонятно навіть. Ну і риби немає, все одно море взагалі пусте. Тутешній селищний голова затриманням своїх односельців відверто засмучений. Хоч і зізнається, хлопці рушили у море на свою відповідальність. У нерест рибу ловити заборонено. Ну це ще раз говорить про те, що не треба закон нарушати. Тобто ми з вами розуміємо, що заборонено вихід в море. Ну, є стара правда, що є сім'ї, є діти, треба кушати. Чоловік каже, вочевидь, рибалки зайшли на човні занадто далеко від берега, тож і потрапили на очі російським прикордонникам. Під 60 кілометрів, скоріше, вони були там, де йде канал Бердянськ-Маріуполь. Зимою риба збирається, там, де глибоко, ну... Скоріше всього, там і вся ця біда відбувалася. За протизаконний вилов риби Керченський суд уже запроторив чотирьох українців за грати на 10 діб. Вони зараз перебувають в слідчому ізоляторі в Керчі. Після того, як вони відбудуть адмінарешт протягом 10 діб, вони будуть передані на територію України. Якщо в подальшому буде доведено їхня участь у браконьєрській діяльності, то за цією статтєю, це вже стаття кримінального кодексу, вони будуть нести відповідальність вже не виключно, що і кримінально. Своєю чергою прокуратура Автономної Республіки Крим, яка на час анексії дислокується у Києві, за фактом затримання рибалок порушила кілька кримінальних проваджень щодо викрадення людей і плавзасобу. Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Війна на Донбасі триває не в Україні, це війна в Європі. Так президент Зеленський звернувся до учасників
Мюнхенської конференції. Коли ми закінчимо війну, не залежить тільки від України, від української сторони. Тому що в моїй ментальності, в моїй особистій культурі і в моєму мозку я закінчив війну. Це наша територія. Як кажуть, а що, коли Крим буде українським? А він і був. Але не всі усвідомлюють це, на жаль. Тому ми будемо робити все, щоб ментальність і розуміння світу, таке, яке є у українців, щоб воно було у всіх, від кого залежить сьогодні мир. Західний світ зарано почав заспокоюватись. Це основна думка виступу президента в Мюнхені. Там українське питання розглядали на кількох майданчиках, як на безпековій конференції, так і на традиційному українському ланчі. Його вчетверте організовує фонд Віктора Пінчука разом з Ялтинською європейською стратегією. Україна сильна, є прогрес, незалежно від певних стереотипів. Реальний прогрес буде сильніший, ніж стереотипи. Як я казав, є важливі успіхи, та є в'язні, є люди, які гинуть, і дуже-дуже багато потрібно трансформацій та реформ проводити. Також ще до наступної зустрічі Нормандської четвірки Україна сподівається повернути додому 200 полонених. Не забувати про цих людей закликав світову спільноту і нещодавно звільнений політв'язень Станіслав Асєєв. Коли ми будемо вести перемовини з Російською Федерацією стосовно тих територій, власне, мова вже не йде просто про кордон чи економіку, хоча це дуже важливі складові. Мова йде про свободу у найвищому сенсі цього слова, яка не може бути предметом торгів. І, власне, якщо деякі наші західні колеги це не розуміють через те, що вони почуваються у безпеці завдяки тисячам домовин моїх співгромадян, то ми, українці, не маємо і не можемо дозволити собі забувати про це. Зі своїми історіями, порадами і подарунками до українських ветеранів, які є учасниками ігор нескорених, приїхали американські тренери та військові. Окрім власних мотиваційних історій, із війни доставили зі США десяток спеціальних візків для гри у баскетбол. Цьогоріч уперше у цьому виді спорту. Наші захисники представлятимуть Україну на іграх нескорених у Нідерландах. Як ветеранам не втратити жаги до життя, дізнавалася Аліна Матвійчук. Він зі сміхом сприймає промах і кидає знов. У баскетбол на візку я граю десь 6-7 років. Це дає мені можливість зосередитися на чомусь іншому, крім роботи та дому. Я насолоджуюсь. Американський військовик Брайан Вільямс втратив ногу 8 років тому під час служби в Афганістані. Завдяки підтримці близьких і професійній реабілітації не зламався. Захопився спортом. Що найскладніше у цій грі? Це штовхання. Кидати м'яч може кожен, а от поєднувати це зі штовханням візка складніше. І йому вдається. Він кількаразовий переможець ігор нескорених саме з баскетболу на візках. І тепер наставляє інших скалічених війнами вояків. Цього разу українських. Я починав так само, як і всі тут. Вчився штовхати візок, кидати м'яч. Відновлення не відбувається за секунду. Це потребує зусиль, бажання. Тож найкраще, що я можу зробити, це передати свій досвід і свої знання тим, хто цього потребує. Сьогодні Брайан та ще з десяток американських військових і тренерів показують українським учасникам ігор нескорених, як грати на візку. А ось волейбол, сидячи, для нашої команди новинка. Уперше так грає і Максим. Незадовго до ротації, під час виконання одного з завдань, я не знаю, випадково чи ні, але наступив на міну. Ну, не спеціально точно. На сході України хлопець втратив ногу, але не втратив почуття гумору та бажання жити. Це просто суперська така ветеранська спільнота. Дуже класно, того, що це підтримка один до одного. Такий сендвіч – це підтримка, чорний гумор, такі подколи і знову підтримка.
Американські військові та урядовці прилетіли до Києва не лише поганяти м'яча, а й загалом поділитися своїм багаторічним досвідом реабілітації вояків з українцями, які лише вчаться повертати до життя зрешечених війною солдатів. Ми пропонуємо військовим усі види спорту. Наші наставники показують їм їхні можливості, як вправлятись у тому чи в іншому, замість того, щоб казати «ні, я так не зможу». Також реабілітація має бути веселою та цікавою. Ми возимо ветеранів на різні екскурсії, виставки, запрошуємо капеланів, спілкуємось із сім'ями армійців, залучаємо їх до спортивних заходів. Радниця міністра оборони США у справах ветеранів каже, щорік у Сполучених Штатах проводять принаймні 6 схожих на ігри нескорених заходів. Найголовніше – це донести армійцям, що вони потрібні. Найгірше, що я бачив, це мовчання. Треба говорити про проблеми, треба казати, що ти потребуєш допомоги. Дуже багато прикладів людей, які просто зійшли з дороги і почали там пити, курити, вживати наркотики, ну і так далі. Але це відбувається тоді, коли людина морально зламується. А от щоб морально не зламатись, потрібно долучитись до чогось. Долучитись для чого? Отримати підтримку раз, себе реалізувати два, і третє – розуміти, що ти щось можеш, що ти потрібен. Максим розповідає, до ігор нескорених, що вже цього травня відбудуться у Гаазі, усі учасники тренуються невтомно щодня. Каже, можливо, до американських програм із реабілітації Україна наразі не дотягує, але у нас мотивація перемагати сильніша. Більшість з них вони воювали на території якихось країн. Більшість, я не кажу всі. А ми воюємо в себе вдома. Тобто ми свою землю захищаємо. І це додає ще додаткової мотивації. І воно от вкупі взаємодії, воно дає от таке ядро. Ядро, яке рухає нами. Аліна Матвійчук, Георгій Жиліч, програма «Вікна», СТБ. Вікна повертаються. Безголосий сер Елтон Джон втратив голос просто посеред виступу. Відомий британський співак мусив перервати концерт через пневмонію. Діагностували недугу лікарі ще до початку виступу, але щоб не засмучувати шанувальників, співак все ж вийшов на сцену. Це був перший концерт із туру Новою Зеландією. Та артист зміг виконати лише 2 пісні, а третю вже не подужав. Перервав виступ вибаченнями. Я грав і співав із щирого серця, допоки не втратив голос. Я розчарований, засмучений і дуже шкодую. Дякую за вашу надзвичайну підтримку і любов, яку ви подарували мені сьогодні. А цієї суботи українці визначили другу половину фіналістів національного добору Євробачення. Уже наступної суботи у фіналі змагатимуться 6 виконавців за те, хто в Нідерландах представлятиме Україну на міжнародному пісенному конкурсі. А поки що «Вікна» вирішили познайомити вас з усіма фіналістами. Сьогодні про Девіда Аксельрода, колись Володимира Ткаченка. Він загартований чи не всіма конкурсними телешоу України. Прийшов на цьогорічний добір із піснею, присвяченою доньці. І у другому півфіналі став останнім у трійці фіналістів. Анастасія Галкіна далі. Увірвався в шоу-бізнес, не маючи нічого, тільки бажання. Він вчився на архітектора та у 23 роки студентом Дніпропетровської будівельної академії. Тоді ще не Девід Аксельрод, а Володимир Ткаченко навіть не здогадувався, що має вокальні здібності. Це було на якійсь паті після якогось концерту. Десь вдома в когось під гітару там щось підспівав і сказали, слухай, ти ж можеш співати. Співочу кар'єру розпочав з участі у проєкті «Шанс» у 4-му сезоні. Я ще рік намагався потрапити у «Шанс». Через рік потрапив, таки я дістав Кондратюка. Далі був дует «Барселона». Участь в «Х-факторі» та «Голосі». Я
працював над собою всі ці роки і пробувався завжди усюди, де я тільки міг. Але пробитися у перший зірковий ешелон Володимирові Ткаченку довго не вдавалося. І 2 роки тому він стає Девідом Аксельродом. В одному з інтерв'ю, я зараз процитую, ти сказав, що ім'я – це код, який програмує на наступні кроки. Розкажи, про що цей вислів? Коли ми народжуємось, інколи можна дати хибний код, вибравши не те ім'я для дитини. Я так довго йшов до цієї гармонії в собі, поки не відчув, що я маю це все змінити. Аксельрод – прізвище не випадкове від діда. Він, звісно, її скривав, він був Кисленко, але спочатку було прізвище Аксельрод. У співака потроху змінюється стиль, але незмінною залишається музика. Він пише про кохання, сім'ю, є композиції і про війну. У 2014-му Девід їде в тоді ще зону АТО. Півроку каталися там і давали концерти для наших вояків. Але все ж більшість пісень Девід наразі присвячує своїй донечці Соломії. Її мама Олена Мозгова – донька народного артиста України Миколи Мозгового. Саме своїй солі він присвятив пісню «Horizon», із якою й увійшов до фіналу нацвідбору Євробачення 2020. Цю пісню Девід написав іще 5 років тому, коли дізнався, що його кохана вагітна. Дізнався, що буде соля. Я був такий окрилений. Те, що я бачу, воно проходить через мене, я видаю це через музику. Девід певнить, що не женеться за музичними трендами, а хоче робити те, до чого лежить душа і серце. Зараз в тренді багатомільйонні перегляди, да, там, за короткий час. А меседжу і мелодії, тої краси, яка врятовує, в принципі, тебе, коли тобі погано, наприклад, да, вже не існує. Я думаю про той номер, який я маю донести до людей. Я думаю про те, щоб пробити ці телеекрани, щоб люди відчули і обрали серцем. Що мають відчути люди? Тепло, щирість, радість, любов. Ти готовий перемагати? Звісно, я хочу перемогти. І хочеться, щоб вони побачили, що в Україні є не тільки сильні дівчата, а ще й чоловіки. Анастасія Галкіна, Євген Лук'янов, Олексій Семенченко, програма «Вікна», СТБ. Найбільші інвестори в економіку України – заробітчани. Торік вони переказали на батьківщину з-за кордону 12 мільярдів доларів, підрахували у Нацбанку. Якщо порівнювати з цьогорічним держбюджетом, то це майже третина від нього. Найбільше грошей наші громадяни надсилали зі Сполучених Штатів, Ізраїлю, Італії, Росії та Польщі. Натомість з України за кордон переказали у 20-теро менше – понад півмільярда доларів. Передовсім до Росії, Грузії та Азербайджану. А її українські вареники в Парижі буквально годують. Оксана Марчишин – українка, яка кілька років тому переїхала до Франції, не знайшовши роботи, вирішила власноруч ліпити вареники. Їх залюбки купують французи для швидких обідів. А нещодавно жінка взялася до виробництва і борщових наборів. Борис Сачалко з нею познайомився та принагідно порівняв вартість класичного українського борщу у Парижі і у Києві. Околиці Парижа. Оксана заходить в супермаркет, щоб виконати звичне для себе замовлення – вареники. Французам цікава наша кухня. До Парижа жінка приїхала кілька років тому з чоловіком. Усе звично. Він на будівництві, вона доглядала французьких дітей. Усе змінилося одного дня. Це почалося спонтанно дуже, тому що я просто зробила вареники, які виклала фото в соцмережу. Фейсбук, як звично. Ага. Після того, мені, я навіть не пам'ятаю, хто, якась дівчинка чи хлопчик, написала, чи часом я не готую їх на замовлення. Допомагати Оксані ліпити гарні вареники взявся її син Данилка. Картопелька, це так. Підшукувала для себе муку, елементарно, вона тут різна. Я сир тут готую сама, він займає так само трошки довгий процес, тому що його тут немає. Готового. Його потрібно варити, як справді вдома. І тоді вже от білий творог ми можемо давати в вареники. Кілограм Оксаниних заморожених вареників – 8-10 євро.
Ціна залежить від начинки. Картопля дешевша, сир дорожчий. Замовляють і вже зварені. Серед клієнтів як українці, так і французи. На обід або ж просто, щоб вони собі їх приготували. Потім ми підключили вже готування борщу, звісно, тому що це вже стало всім цікаво. І таким чином ми навіть могли робити комплексні обіди. Борщ – традиційне українське мірило вартості життя. Капусти половинка, буряк тут уже переважно варений, готовий. І було би дивно зготувати фаржі класику української кухні та не порівняти ціни з київськими. Привіт, як мені всі, пока, як мені. Оскільки мої кулінарні здібності обмежуються яєчнею та сосисками, варити і рахувати вартість борщу мені допомагатиме моя дружина Наталка, син Гнат і робот. Він казав, що да, ми будемо готувати борщ. Плюс куряча гомілка, трохи додатково томатної пасти. Загалом 43 гривні за 2,5 літри борщу. За такий же літраж у Парижі потрібно віддати майже вдвічі більше. М'ясо за 2 євро, цибуля за 30 центів і за 70 – буряк. Морква – 15 центів, капуста – аж за 1,5 євро і пів кіло картоплі – за 0,5 євро. Слідом за борщем Оксана із кастрюлі дістає готові вареники. То отака порція вареників. Скільки вона коштує? Така 5 да. євро. 5 євро. Уже за півгодини цю порцію з'їсть француз, що працює поруч. А решту з кастрюлі – я, оператор і Оксана з Данилком. Вареників вистачить на всіх, каже жінка. Та найближчим часом свою справу планує розширити. Хотіла, щоб тут, в Парижі, була якась така своєрідна бокс-доставка української кухні, де можна дійсно от... Там прям багато українок, які можуть там доставляти їжу, і це прогресувало в такому плані. Ви б змогли відчолити цю бокс-доставку? Ну, я б хотіла. Борис Ічалко, Володимир Коваленко, програма «Вікна», СТБ. На цьому все. До зустрічі завтра.